Морозиво з помідором, жувальною гумкою чи активованим вугіллям. Улюблений багатьма десерт із нетрадиційним смаком продають у Дніпрі. Як його роблять, дізнавалася наша Анна Коновал. Сезон морозива розпочато. Тільки в одній невеличкій крамниці за день продають до 10 кілограмів холодного десерту. Крім класичних варіацій – білого та шоколадного, є ще зі смаком жувальної гумки та чорне морозиво. Новинка сезону має неабияку популярність серед дітей. Секретів приготування нам не розкрили, проте запевнили – робиться воно з натуральних інгредієнтів. Чорне морозиве – це зі вкусом коли. Сорбент. Воно йде без молока. Холодним десертом зі смаком дині, граната чи вишні сьогодні нікого не здивуєш. От і взялися дніпровські кондитери вигадувати. Морозиво з помідором. Авторський рецепт Марини Пилипенко. Томатне морожене, понятне діло, основа – це томатне пюре. Здесь ми в качестві загустителя будемо використовувати агар-агар, взагалі повністю растительне морожене, без молока, без сливок. Отлично підійде вегетаріанцям. Робиться воно просто. Всі інгредієнти змішуються, проварюються, заморожуються і готове. Морозиво зі справжніх помідорів. Куштую уперше. Поєднати те, що не поєднюється, виходить дуже-дуже цікаво. Не менш цікаве – морозиво для дорослих. Нам понадобиться біле сухе вино, сахар, желатин, я предварительно замочила його в воді, і інвертний сахар. І це не всі експерименти. Кондитер вже готувала морозиво з чорним кунжутом та базиліком. Головна фішка – тільки натуральні інгредієнти. Дієтологи кажуть, таке морозиво ні здоров'ю, ні фігурі не шкодить. Одну-дві пачки на тиждень з'їсти можна. А от смаколик із супермаркету не такий вже й безпечний. На сьогоднішній день дуже багато продуктів содержать компоненти в своєму составі, які не так уж полезні для употреблення. Але відслідити всі ці процеси обывателю практично невозможно. І якщо ми читаємо етикетку, це не завжди означає, що все те, що написано, правда. Солодкий для людини наркотик. Морозиво – його холодна варіація. І неважливо, дає воно користь чи шкоду. Головне – насолода, говорять психологи. Кроме сладости и удовольствия от того, что кушаешь какой-то сладкий продукт, еще и есть нюанс с охлаждением, потому что все-таки мороженое холодное, на улице очень жарко. И когда вот холодно именно поглощается пища, идет удовлетворение двух потребностей. С одной стороны, ощущение удовлетворения вкусового от сладости и ощущение прохлады делает тоже человека более счастливым. Обирайте морозиво собі до смаку та будьте щасливі. Анна Коновал, Антон Філіп. Деталі.